Наші землі. І я хочу нагадати, в 2014 році вдалося звільнити 70% території Донбасу. Ви зараз мені задаєте питання про Тітушка, про те, що Тітушка. Чому ви до мене прийшли? Куди ви тікаєте? Давайте подискутуємо. В чому питання? Давайте, проявляйте. Яка проявляйте? То ви вже проявилися, шановні. Ви підійшли до незнайомої вам людини. Скільки ви коштуєте? Я цікаю ціною. І ви стільки ви коштуєте? А скільки ви коштуєте? У вас є якісь факти про мою продажу, або ще щось? Є? А покажіть. Те, що ви присутні тут і говорите те, що зараз говорить, ви продалися тій маріонетці, яка працює на Кремль. Так, а як ви це охарактеризували? Те, що я прийшов сюди пікетувати людину, яка крала в армії, те, що я продажна людина? Всі ми чудово розуміємо, що просто так цих людей судити не буде. Ви були в Майданку Павло? Мене просто так судять за Майдан? Мене зараз... Давай про мою справу поговоримо. Не хочу, я вас не знаю. Не підходьте, будь ласка, тримайте дистанцію. Ти мене не знаєш. Не хочу я вас знати. Боже, звідіть, будь ласка, від мене. А на Майдані? Яка вам різниця? Я не знаю, хто ви. Мені взагалі немає сенсу з вами спілкуватися. Був на Майдані. Не ти, а ви. Чи вас трусі? Заспокойтесь, будь ласка. Я ще против. Успокойтесь, все ж добре. З вами поліція. Шановний пане, ви були на Майдані? Я не знаю, хто ви така, щоб відповідати вам на ці питання, шановні. Шановний пане, ви були на Майдані? Не плюйтеся. Поразка на остаточні. Ви були на антимайдані? Так, звісно, був на антимайдані. Поразка на антимайдані. Вибачте, зараз. Поразка на антимайдані. Поразка на остаточні. Але, друзі, хочу нагадати все-таки суть проблеми, чому ми тут зібралися. Дякую всім вам, що ви прийшли підтримати те, що сьогодні будуть садити за грати корупціонерів та тих, які розкрадали армію. Всім вам дякую. Всім дякую, що ви долучилися до нас. Ми потрібні. Ми цивілізовані люди. Ми знаходимося в європейській країні, в столиці. І вести себе тут так некоректно не дозволено. Я бачу, що зараз кричить буквально троє-четверо чоловік, які мене до цього і провокували. Задайте зрозумілі питання. Друзі, запам'ятайте, за 200 гривень країну не потрібно продавати. Закон один для всіх. Слава Україні! Слава нації! Україна! Ми продовжуємо нашу акцію, продовжуємо боротися з корупціонерами, які розкрадають нашу країну. І дійсно, Ігор Павловський, зокрема, був затриманий в 2016 році за підозрою в корупції, в розкраданні пального для армії на 150 мільйонів. А вам скільки років? Вам скільки років? Може мені 50? Дайте відповідь, чому взяли на поруки тодішній заступник голови РНБО, взяв Павловського на поруки. Хто вам не дає говорити? Хто вам не дає говорити? Ми з вами спілкуємось про Павловського. Знаємо. А хто вам не дає говорити? Корупціонер, який розкрадав кошти. Корупціонер, я вам відповів. Повторити за грати людей, які їх зробили. Значить, щоб не дати суду прийняти рішення, не дають поручителі, не пропускають поручителі до залу суду. Я так розумію, вони немає ніяких підстав. Карантинні обмеження діяли до 17 червня. До 17 червня. Вони нічого не говорять. Вони продали свою душу, так як традиції порядок.
за 30 серебряників продали ніякі традиції і порядок, ніякі не патріоти. Це покупні сволоти у влади на позиції. В п'ятницю було пред'явлено підозріння Павловському, що якоби він думає о том, что его могут повысить или какие-то там преференции ему дать, согласовал катера, которые и так есть в оборонном заказе. Это то, что прямо дословно есть в самом подозрении. При этом все знали, что якобы Ленинская кузня не может их произвести, но все равно разместили там заказ. Но это тоже абсурд, потому что все проекты были согласованы. На сегодняшний момент сейчас рассматривается избрание меры пресечения Павловскому, причем, на мой взгляд, она, в общем-то, безальтернативна, что прямо запрещено целым рядом решений Европейского суда по правам человека, которые это подтвердили. Потому что размер залога в размере там, почти 500 миллионов гривен, даже больше, чем у Медведчука, он, ну, объективно, это безальтернативный залог, который, опять же, Европейский суд считает неприемлемым. Фактически таким образом просто человека пытаются закрыть в тюрьму, чтобы на него каким-то образом давить. Каким образом давить они на него могут, непонятно. Это боевой генерал. Именно благодаря ему был сохранен Мариуполь. Именно он его отвоевал. Как раз сегодня, к слову, годовщина освобождения Славянска и Краматорска. Поэтому и свои боевые награды, и звания он получил именно благодаря тому, что солдат, генерал, солдат поднимал из окопов Мариуполь. Шел в атаку вместе с ним. Поэтому я считаю, что фактически вся эта история, она больше смахивает на какое-то там преследование Порошенко, на мой взгляд, нежели на самом деле пытается в чем-то разбираться. Исходя из самого даже текста подозрения, который больше напоминает какое-то художественное произведение, в нем нет никаких ссылок ни на какие-нибудь материалы НСРД, ни на какие-то экспертизы, либо решение судов, что это было незаконно. Просто вот следователь так подумал, что это незаконно и что корабли неправильные. Хотя буквально вот на днях президент Украины давал интервью на этих кораблях, все было хорошо. Ну, честно, какой-то вот абсолютный абсурд происходит. Прокурор в заседании, ну вот в предыдущем заседании, когда избирали Миру Раптанову, мои коллеги обратили на это внимание, что он спал. И один из прокуроров также заявил ходатайство, что он только подписывал, он не в курсе вообще, что там написано. Ну, о чем это говорит? Есть четкая задача. Просто души каким-то образом президента через кого угодно. Души там того Гладковского. Но, опять же, вот те уголовные дела мы Павловского защищаем с 2017 года. Фактически те уголовные дела, они все рассыпаются. То есть в них нет абсолютно никакой доли истины о том, что были какие-то злоупотребления в Министерстве обороны. Фактически наоборот, армия была в свое время спасена полностью. А опять же, сегодняшнее там, участие каких-то активистов, на мой взгляд, свидетельствует о шаткости позиции государства. Они очень часто любят привлекать на подобные суды активистов, которые вот так приходят покричать. Причем, если к этим ребятам подойти, они понятия не имеют вообще, о чем речь. Но покричать не будут. Поэтому я считаю, что в данном деле фактически мы видим исключительно политический подтекст. Сейчас объявлен перерыв, нами была стороной защиты заявлен отвод. Сначала были заявлены отводы прокурору, несколько было отводов прокурору заявлено, в них было отказано. Был заявлен отвод судьи. Дело сейчас пойдет на автораспределение, другой судья рассмотрит вопрос об отводе судьи, и дальше мы вернемся уже к рассмотрению вопроса об избрании меры пресечения и об обоснованности подозрений. Но опять же, могу сказать, что немножко странно, когда судья уже избрал одному из участников меру подозрения, каким образом он может отойти от своих мыслей в части там, обоснованности или необоснованности подозрения. Поэтому я считаю, что заявление, в общем-то, обосновано об этом. Ну, будем ждать, когда будет назначено заседание и продолжение заседания.